Час обіду наступає, донечка за стіл сідає. Раптом з двору гав-хав-хав! Гав! Хто ж до хати завітав? Я собака, я сірко, наробився ого го. Двір та дім охороняв, натрудився та охляв. Ви самі їсте, а мені дасте. Куд куди. Кут куди? А це хто біжить сюди? Ваша курочка рябенька з курника прийшла швиденько. Їсти пити не могла, бо яєчко вам знесла. Ви самі їсте, а мені дасте. Ну, а хто це Няв-няв-няв, двері шкрябатись почав. Це я, ваша китя Мурка, мурка я. Пухнаста шкурка. Я комори стерегла, всіх мишей перевела, з льоху пацюків прогнала, натрудилася немало. Мурр. Ви самі їсте, а мені дасте. Двері доня прочиняє та до столу всіх гукає песик, киця муркотушка Наша й курочка рябушка. Добре за обідом їли, всіх чудово пригостили м'яса песику у мисці, в блюці молока для киці, для рабої квочки пшона у черепочку, кашку донечці маленькій, у тарілці глибоченькій.